Педагога та засновника Чернігівського ансамблю ударних інструментів «Поліські дзвіночки» Юрія Карпенка нагородили орденом за заслуги третього ступеня. Державною нагородою викладач-методист Чернігівської музичної школи номер 2 імені Євгена Богословського відзначений з нагоди Дня Соборності України. Відповідний указ президент підписав 22 січня. Ансамбль «Поліські дзвіночки» нині святкує 40-річчя. Його знають далеко за межами нашого краю. Вихованці Юрія Карпенка – неодноразові переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів.